Розпочинається на чергова зустріч, остання на другому полі на сьогодні, на полі номер 2. Зустрічаються між собою Три Медведя та Ніко Флекс. Одразу давайте стартові склади. Три Ведмедя, 13-й номер Дмитро Білик, номер 4 Євгеній Квитко, другий номер Дмитро Кілівой, номер 11 Матвій Людкевич, номер 21 Юрій Людкевич, номер 7 Ігор Малюк, 19-й номер Андрій Могила, 9-й номер Юрій Моргушка, номер 98 Сергій Студенецький, перепрошую, та 17 номер Володимир Хонда. Колектив Ніко Флекс, їх склад: Денис Драпе, номер 8, Олександр Жук, 12 номер, Іван Колесник, номер 13, Олександр Левчук, 77 номер, Андрій Максюта, 10, Єгор Масюк, номер 2, та Максим Орлов, 3 номер. І Роман Вакуленко без номеру сьогодні також виступає за Ніко Флекс. Чим саме Ніко Флекс зараз на минулому полі. Їх атака під ліву. Максюта намагався прибрати. Ні. Не вдається так просто обіграти опонента. Три Ведмеді з м'ячем. Людкевич праворуч. Вони зараз всім складом польовим на чужій половині поля. Удар з центра поля. Є. Перший удар в нашій зустрічі. Юрій Людкевич приложився, що є сили, але вище воріт, іначе посилає. Драпей. Драпей з м'ячем, шукає партнерів. Далі по правому флангу триває атака Ніко Флексу. Орлов. Орлов переводить м'яч на протилежний бік. І повертається м'яч праворуч. Драпей. Драпей з м'ячем. Знову в центр. Непогано тримає зараз Ніко Флекс м'яч на чужій половині поля. Але і непогано компактно обороняються Три Ведмеді проти них. Перехоплення, читає цю передачу, бачить цей м'яч Ігор Малюк і вибиває його за межі поля. Максюта. Максюта з м'ячем. Намагання побігати 1-1. Помилка при передачі, перехоплення від Трьох Ведмедів. Малюк не точно дав. Щоб подивитися турнірну таблицю, нагадаю, що це відбір до груп Gold, Teres, Bronze. Побачимо, що перша та остання команди між собою зустрічаються. Три Ведмеді мають 7 балів, але перша – це до початку цього туру вона була перша. Три Ведмеді, в них вже 4 виграних зустрічі. Четверту сьогодні провів бігборд проти Білінку, вони виграли 4-0. І вже, відповідно, 9 балів має бігборд проти 7 у трьох Ведмедів, які вже на другій сходинці при рівній кількості зустрічей. Це для них вже 5-та, остання зустріч відбіркового туру. Ніко Флекса 3, всі 3 поразки, не можуть зібратися поки що хлопці, не ввійшли вони ще в сезон. І вочевидь вже за золотий дивізіон боротьби вони не ведуть. У Сільвер теоретично можуть попасти, якщо дві свої зустрічі виграють і Білінг не набере більше одного очка. Та Інтерсіті більше 2. Тож розумієте, що це задача складна, але старатись треба, треба прикладати максимальних зусиль, не з всіма ж поразками завершувати відбір. Ну, Три Ведмеді також мають вигравати для того, аби зберігати перше місце за собою, бодай маючи на одну гру більше зіграних, адже 6 також у «Шевролету», яких 3 зіграних зустрічі, і ще двічі вони будуть грати. Ну і 5 у Білінку при 4 зустрічах, які, якщо Три Медведі сьогодні не забирають 3 очки, можуть їх також обігнати.
Тож розумієте, настрій трьох ведмедів, на бумазі саме вони фаворити, саме їм важливіше зараз здобувати перемогу, але Нікофлекс маєш колись почати грати в звичний для нас футбол. Зараз Нікофлекс з м'ячем, тримають його в центрі поля. Максюта продирається крізь двох, врешті-решт зупиняють його оборонці трьох ведмедів. Максюта намагається одразу відібрати м'яч, не виходить від трьох ведмедів, центр, начебто і два партнери були там, але м'яч і повз Кільового, і повз Людкевича пролетів, повз могилу, перепрошую. Жук з м'ячем, в центр. І назад відіграє Левчук. Праворуч, Драпей тут є. В центр. Вижимають три ведмеді своїх опонентів і змушені віддавати м'яч Нікофлекс. Не знайшли вони ідею для продовження. І вже Хонда починає атаку трьох ведмедів. Знаходить попереду Людкевича. Людкевич м'яч втрачає. Удар в дотик! Пробивав Левчук, забули про нього захисники. Але переграти голкіпера один на один не вдалося. Студенецький вибиває м'яч за межі поля. Боротьба в центрі поля, перехоплює м'яч Хонда. Боротьба в центрі поля і аут для... І відкладений фол для Нікофлексу. Перший фол цій зустрічі. Перший фол для Нікофлекс. Драпей. І назад. Удар. Влучає м'яч в руку. Перші фоли для трьох ведмедів. По одному фолу у обох колективів тепер же. Жук не приймає цю передачу, аут для трьох ведмедів. М'ячом три ведмеді на власній половині поля. 8 хвилин вже зіграли колективи. Поки що забитих м'ячів ми не бачили, без моментів переважно гра в центрі поля. Придивлюються дуже довго колектив один до одного. Ну також не забуваємо про спеку, яку доволі важко демонструвати свої найкращі швидкості обом колективам. Помиляється Людкевич при передачі. Забирає Нікофлекс м'яч собі. Знаходить щілину Максюта поміж двох опонентів. Удар! Студенецький, сівши на шпагат, парирує цей м'яч. Це вже цікаво, це вже небезпечно від Нікофлекс. І аут для Нікофлекс. Жук водить м'яч в гру. Жук поперек, Драпей, знаходить Жука, Жук ставить корпус, розвертається, чіпляють його по ногам, другий фол для трьох ведмедів. І доволі небезпечний штрафний для Нікофлексу. Вакуленко біля м'яча. Вакуленко та Драпей там неподалеку. Є свисток, Вакуленко скидає, Жук, чому не пробивав одразу, втрачена нагода для удару, але з м'ячем залишається. Нікофлекс, передача на Жука, аут.
Бакунко зберігає м'яч для своєї команди, віддає назад. Тримає Нікофлекс м'яч, вже доволі довгий проміжок часу, але поки що де для загострення немає. Вакуленко біля власних воріт, закидання з м'ячем вперед. Подивіться, як він знаходить партнера. Неймовірна передача від Вакуленка. Але Сорлов пробиває вище воріт. Але як Роман зараз відрізав майже весь захист опонента однією передачею, елегантним черпачком. Забули про Орлова всі захисники трьох ведмедів. Моргушка. Ліворуч. Малюк на Моргушку повертає. В центр. Не точна передача. Перехоплення від Нікофлексу. Драпей. Назад. І головою повертає м'яч в поле. Здавалося мені вже втратить його Нікофлекс, але він його втрачає зараз. Відповідь від трьох ведмедів. Моргушка назад. Малюк пробиває в захисника. Дуже довго приймав рішення в цьому епізоді Ігорі. Лише аут для його команди. Білик назад. Моргушка на лівому фланзі м'яч отримує, проти нього двоє, віддає назад. І майже вже в безнадійній ситуації вдалося Малюку заробити кутовий. Це максимум, який можна було витягнути з цієї передачі. Ігор його витягнув. Вище воріт удар. Боротьба, але грати можна. Удар в дальній кут. Пробував Людкевич. Не влучив. Відворіт для Нікофлекс. Дання вперед. Жук програє цей м'яч. Людкевич праворуч. Аут для трьох ведмедів. Скидка. Білик праворуч. Знову Білик. Моргушка з м'ячем. Побачив Білик, але не пройшла передача від Юрія. Юрій! Ні, не встигає Моргушка на цей м'яч. Центр непогано, Жук намагається продертись, зупиняють його, треба повертатися назад, 3-2 від трьох ведмедів, праворуч простріл, не замикає. Білик вже у порожні ворота, не вдалося Дмитру цю 100% нагоду реалізувати. Пробачає три ведмеді своїх опонентів, а нагадаю, що 0-0 на табло, 13,5 хвилин вже зіграли обидва колективи і фол. Другий фол для Нікофлексу. За фолами також у нас рівновага. Скидка, забули! Який м'яч елегантний забиває зараз. Три ведмеді. Розібрався Білик в цьому епізоді. Перекинувши голкіпера. 21 пас. 13. Дмитро Білик з передачі Андрія Могили забиває перший м'яч на 14-й хвилині зустрічі. 1-0 попереду три ведмеді. Д-0 попереду три ведмеді за 5 хвилин до завершення першого тайму. Роблять вони такий заділ на перемогу сьогодні. Першим же ударом в площину воріт вдалося їм забити. Ще яким? Дмитро Білик дуже елегантно перекинув голкіпера.
В руку м'яч влучає, грати можна. Ні, є свисток. Гра продовжується. Могила. Могила. Далі по флангу. Йому м'яч повертається. Ні, Драпе перехоплює. І відкладений для Нікофлексу. І тайм-аут. Поновлюється зустріч після тайм-ауту для Нікофлексу. Є в них ще 4 хвилини у першому таймі для того, аби відігратися ще до перерви. А от для них біля кутового. Вижимає три ведмеді опонента до власних воріт, ледь не помиляється. Нікофлекс зараз помиляється, відповідь від трьох ведмедів, кутовий заробляють хлопці. Піджали вони Нікофлекс, ті змушені були помилитися, будь ласка, на рівному місці кутовий для трьох ведмедів, удар не точно. Дання вперед, ні, відбувається. Тут три ведмеді, їх відповідь. Могила, могила. І назад. Зупиняється швидкість цієї атаки, але сама атака триває далі. Вже правим флангом, Хонда далі по флангу. М'яч чому намагався повернути партнер, аут. Аут для трьох ведмедів за менше ніж 3 хвилини до завершення першого тайму. Мрушко з'являється на футбольному полі, м'яч одразу отримує назад, Хонда. І ось вже м'яч у Нікофлекс. Драпей. В дотик. Цікава передача. І Студенецький виходить і підстраховує своїх польових партнерів. Ще один аут для Нікофлекс. Хонда чомусь у бік до власних воріт вирішив вибити цей м'яч. Зрозуміла дія, і отож аут майже біля власних воріт. Трьох медведів. Під ліву, аби ти є удар і забиває. Забиває Нікофлекс. Андрій Максюта самотужки розібрався в цьому епізоді. Прибрав під ліву, пробив. І на 19-й хвилині Нікофлекс рахунок зрівнює. 1-1 на табло. Дали Андрію м'яч.
прийняти, приборкати, обіграти опонента і пробити вже без супротиву. Як наслідок, на табло рахунок змінено, знову нічийний результат за трохи більше, ніж хвилини до завершення першого тайму. Гра набирає обертів, вмикається Нико Флек, зараз видно по хлопцям. І швидкості додали трохи вони, є в них ще хвилина в першому таймі, чому б на коражі не забити і другий. Зараз розпочалася вже остання чиста хвилина першого тайму, вихід один на один, таке забивати треба, таке і забиває Нико Флекс. 2-1. Єгор Масюк забиває на останній хвилині. А хто давав, Нико Флекс? З передачі Максима Орлова. Єгор Масюк робить рахунок 2-1. Ось так. За хвилину Нико Флекс переламлює хід подій у цій зустрічі і з програючої команди змушує вже наздоганяти себе трьох ведмедів. Ось вам і Кураж, ось вам і Вакунко, мчить вперед, подивіться, зупиняється, ні, не буде одразу пробувати, втрачає м'яч Роман. Ось вам і Кураж, ось вам і втрата концентрації від трьох ведмедів за хвилину до завершення зустрічі. Удар не точно. І кутовий для трьох ведмедів, яких є 11 секунд ще в першому таймі для того, аби оговтатись. І буде нічийний результат повернути на табло. Моргушка в руку влучає. Ні, можна грати. Останні секунди. Лівим флангом пробиває, відбиває голкіпер, відбивається. Нико Флекс, але ще остання секунда на кутовим. Ні, не буде кутового. Завершується зустріч. Друзі, як у нас цікаво і швидко розпочинається другий тайм, не пройшло 15 секунд, а Юрій Моргушка зрівнює рахунок на табло 2-2. Стає рахунок. На першій же хвилині другого тайму Юрій Моргушко самотужки вирішив долю цього епізоду. І поновив рівновагу на табло. Ось так швидко і емоційно розпочинається у нас другий тайм між колективами Нико Флекс та Три Медведі. Надо заморозку. Да. Лови! Друзі, поновиться на зустріч, зазнав ушкодження Андрій Максюта, змушений покинути поле, замінили його. Ось так, дуже багатий на події старт другого тайму і гол, і ушкодження гравця Нико Флексу, гол від трьох ведмедів. Перший тайм був дуже цікавий, три ведмеді начебто більше з м'ячем були і забили з 14-ї хвилини, вели вони в рахунку. Дмитро Білик тоді забив, але за останню хвилину, на 19-й та на 20-й хвилині двічі пропускають три ведмеді. Андрій Максюта та Єгор Масюк забивали за Нико Флекс два дуже швидкі м'ячі один за одним. І 2-1 завершився перший тайм на користь Нико Флексу, трохи несподівано, саме через те, що ще за хвилину до перерви програвали вони 1-0, але так швидко і несподівано розпочинається у нас і другий тайм. Три ведмеді максимально швидко рівновагу порівнюють. 13 секунд, якщо не помиляюся, знадобилося їм. Один з найшвидших м'ячів, певно.
цьому турі, якщо не найшвидший буде. Ну і перший фол для Ніко Флекс. Подивимося, то лише цікавіше спостерігати за цією зустрічю. Адже обидва колективи, як ми бачимо, налаштовані виключно на перемогу. Три ведмеді боротьбу за голд ведуть, як я казав, а Ніко Флекс просто бажає першу перемогу здобути у відборі сьогодні. Боротьба в центрі поля, бачимо, як непоступливо грають обидва колективи. З м'ячем залишаються три ведмеді, зараз трохи звільнились. Від опіки опонентів вони тримають м'яч на власній половині, кільвой, ліворуч, вже на чужій. Праворуч іде м'яч, Квитков, дотик назад і помилка. А от для Ніко Флексу. Драпе його виконає. Максюта, обігрує, Максюта пробиває, Студенецький рятує. Трьох ведмедів від третього пропущеного м'яча. Перший небезпечний момент від Ніко Флекс у другому таймі. Мячем Ніко Флекс на жіпилені поля. Драпе розвертається, прострілює, кутовий заробляє для своєї команди. Скидка. І на голкіпера. Максюта. Жорстко. Максюта залишається з м'ячем, ні, вибивають нього з-під ніг. Жорсткіше починає грати три ведмеді. Вмикаються вони в гру, вочевидь, не збираються миритися з нічийним рахунком. Закидання вперед, ну так, захист Ніко Флексу не вскрити. Але кутовий заробляє три ведмеді. Бро, заграєш? Що на пляжі був? Та, я вже один раз так згорів. Второй раз уже не страшно. Давай, давай. А что будет? Порвал? Старая приводящая рваная, да. Ну она еще такое. Давай, минута смены. Дашь футбол? Тоже, блин, после тренировки прохожу, без гематома через два дня. На ровный день. Аккуратнее надо. А, вот для Ніко Флексу. 5 хвилин першого тайму вже позаду, другого тайму вже позаду. 2-2 на табло, нагадую. Ну і 15 хвилин, які нам залишається побачити, обіцяють бути дуже цікавими. Розвертається елегантно Левчук, знаходить партнера цієї передачі, все ж таки м'яч доходить до Максюти. Жук, треба бити, Жук! Підправу задовго приймав Жук рішення, і Дмитро Білик вибив м'яч, не церемонячись з опонентом. Судинецький допомагає польовим гравцям розіграти аут. Хонда чіпляється за м'яч, але відбивається. Відбивається Ніко Флекс. Левчук. Левчук спиною до воріт. Збавляє швидкість ця атака, але з м'ячем залишається Ніко Флекс. Жук. Ні, не обігрує один в один. Два в один вихід від трьох ведмедів. Обрізається Жук, ледь не привозить на власні ворота небезпеку. Хонда. Студенецький вже допомагає своїм партнерам. Хонду знаходить. Вчить вперед і пробиває самотужки в цьому епізоді. Вирішив діяти Дмитро Кільвой. Від воріт буде. Драпей праворуч. Тримає Ніко Флекс м'яч біля власних воріт. Закидання. Драпей стигає на цей м'яч. Треба бити. Кутовий заробляє Денис для своєї команди.
Не що, він не просір, вімкнувся, отримав передачу, цікаво це виглядало. Зараз мав забивати вже Орлов, дальній кут, мітив. Максим не влучає він у ворота. Саня, дай води. Вмикається Нікофлекс, вмикається, починає загрожувати. Але зараз треба оборонятися, мчить перед три ведмеді, удар. У виконанні Ігоря Малюка завершується кутовим, цей раз вже для трьох ведмедів. Від воріт. Сім з половиною хвилини відіграли вже команди в другому таймі. 2-2 на табло з першої ж хвилини другого тайму тримається. Скидка! Але скидка рукою. В стилі Марадони намагався зараз діяти Максюта. Якби це було в межах правила, або б не залишилось непоміченим зі сторони арбітрів, то Максим Орлов виходив би один на один. Ну а так лише другий фол для колективу Нікофлекс. А, от для трьох ведмедів. На правому фланзі розпочинається ця стадія атаки для них. Білик першим ж дотиком пробиває, голкіпер на місці. Ще одна спроба для трьох ведмедів. Удар, знову голкіпер. Ставить корпус Малюки на голкіпера. Кидання вперед, не проходить, відбувається Нікофлекс, але вижати з цього якусь гостроту біля воріт опонента не вдається. Знову три ведмеді з м'ячем. Мргушка отримує назад передачу, скидає, пробиває вище воріт Людкевич. І одразу швидко, подивіться, три ведмеді накривають своїх опонентів біля чужих же воріт. Малюк пробиває поруч з воротом м'яч. Ударний відрізок проводять зараз три ведмеді, не дають Нікофлексу навіть м'яча почути. Студенецький допомагає. Малюк. Малюк ліворуч. Сам лівим флангом продирається, прострілює, голкіпер забирає цей м'яч. Проходиться передача, відбувається три ведмеді на чужій половині поля, вони, до речі, відбиваються. І знову в атаку мчать, але Нікофлекс зупиняє їх. Мргушка поперек дає. Лівим флангом триває атака до трьох ведмедів. Боротьба. Боротьба і Мргушка з м'ячем. Ліворуч. Сам мчить вперед. Юрій. Ні. Удар. І є. Є забитий м'яч. Третій для трьох ведмедів. І на цьому тайм-аут бере в нас колектив Нікофлекс. Сьомий забив, да, Нікофлекс? Замкнув дату на сутки. Ну,
Друзі, поновлюється зустріч після тайм-ауту. Моргушка одразу хоче забити ще один, як і на старті тайму. Розпочинається одразу після пропущеного м'яча третього від Нікофлексу. Забив Дмитро Білик з передачі Ігоря Малюка перед тайм-аутом. Оформлюючи дубль вже Білик сьогодні. Ну і знову попереду три ведмеді, друге по ходу зустрічі. Вигравали вони 1-0, програвали 2-1, зараз виграють 3-2 і 9 хвилин є. Тепер вже у Нікофлексу, тепер вже їм треба знову відіграватись. Ну але, незважаючи на мінімальну перевагу від трьох ведмедів, ще нічого не вирішено в цій зустрічі. Ось зараз небезпечно, Максю там чить вперед, ні. Все ж таки є порушення правил. Третій фол для Нікофлексу. Дуже-дуже небезпечний штрафний для трьох ведмедів. Малюк та Моргушка біля м'яча. Або Моргушка справа, або Малюк зліви. Обидва гравці вагомий розбіг зараз набирають. Малюк сам пробиває, а добиває Моргушка. І двічі голки порятує. А тепер вже стійка. Розстрілювали щойно тричі поспіль. Ворота Нікофлексу. Гравці трьох ведмедів двічі голки порятував, а потім і каркас воріт. Коли побачив, що не впорався, вже голкіпер з третім ударом прийшов на допомогу. Ну і перший фол для трьох ведмедів. Для трьох ведмедів зіграли його кільовий назад на голкіпера. Студенецький з м'ячем. Хонда. Вперед. Кільовий приймає м'яч і назад. Але як тільки засередину поля, одразу боротьба від Нікофлексу. І непогано Студенецький у підкаті. У падінні, кому як зручніше відбивається м'яч. Перехоплення. Кільовий мчить вперед. Віддає передачу. Є порушення правил. Четвертий фол. Для Нікофлексу і жовта картка. Жовта картка для Максима Орлова. На 34-й хвилині зустріч. За жорсткий фол. Проти Євгенія Квитко. Ну і четвертий фол. Да, є. Удар кутовий. Ну, Нікофлекс тим часом вже 4 командних фоли не збирав. Грати ще більше 5 хвилин. Обережніше треба грати хлопцям, лише одне. Один раз можуть вони правила порушити без загрози 10-метрового на власні ворота. Тут чисто, але прокидує далі собі на хід Могила. І відбирає все ж таки в нього м'яч, драпає, мчить вперед. Правим флангом триває атака Нікофлексу, простріл аут. Амлза виробляє Масю для своєї команди. Ну і рівно 5 хвилин залишається у Нікофлексу до завершення цієї зустрічі. Один м'яч буде, треба хлопцям забити. Того, аби здобути перші очки у цьому відбірковому етапі. Боротьба. Є, п'ятий фол. Нікофлекс, 5 команд. П'ятий командний фол для Нікофлексу, до того ж на рівному місці зараз правила хлопці порушують і самі себе ставлять у дуже-дуже неприємне становище, окрім того, що забивати їм треба, їм ще не можна правила порушувати, а грати ще 4,5 хвилини, а
при такій грі і не втрималися і півхвилини після п'ятого. І шостий фол одразу і за п'ятим пішов. Треба заспокоїти нерви Нікофлексу. Це не те, що їм допоможе. Шостий фол і 10-метровий на ворота Нікофлексу. Зараз побачимо ми за 4 хвилини до завершення. 10-метровий на ворота Нікофлексу. Є свисток, можна бити. Пробиває прямісінького кіпера. Могила влучає. Ну а тепер вже фол в наступі. Для трьох ведмедів це лише другий. Ну і якби цей нереалізований дабл пенальті не коштував дуже дорого. Дуже дорого для трьох ведмедів. Вона там. А, вот, я не видно. Да не сядешь везде печет. Может сюда как-то залез? Я потом на смену не выйду. Друзі, поновлюються на зустріч після тайм-ауту. 3,5 хвилини є у Нікофлексу. 3-2 вони програють, окрім того, 6 фолів вже у хлопців є. Тож дуже складна ситуація, але все можливо. Вакунку зараз поміж двох продирається, віддає передачу. Сам ще й далі. Масюк на Вакуленка, Вакуленка повертає, Масюк. Масюк. Довго, довго, швидше треба грати. Нікофлексу рівно 3 хвилини в них є, а м'яч сам у ворота не залетить. А, от хлопці заробляють. Левчук його виконає. Перек. Знову Левчук. На Вакуленка. Дуже добре. Дуже гарна передача. Вакуленка в захисника влучає. Відповідь від бікборду швидка буде. Мургушка зараз крізь двох продерся, але не скільки просувався, скільки хотів, щоб по ногам його зачепили. Ні, Нікофлекс правила не порушує. Дай сюди, так? Вакуленко з м'ячем, 2 хвилини 10 секунд, є у його команди неточна передача, перехоплення, Малюк 1-1 виходить і забиває четвертий м'яч для своєї команди, дуже ефектно, дуже елегантно. Розібрався Ігор Малюк в цьому епізоді і на 39-й хвилині зустрічі. Рахунок стає 4-2 і це ще не перемога для трьох ведмедів, але за хвилину 50. Дай
Перехоплення і знову з м'ячем Мургушка прибирає на замасі, з лівої пробиває, кутовий заробляє Юрій Мургушка. Дуже і дуже ефектно діє він по ходу цієї зустрічі. Ну і кутовий для трьох ведмедів, коли забивати треба саме їх опонента. Кінець зустрічі. Жук набирає швидкість один в один, проходить опонента на бездолі везіння, він забиває. Забиває. Там мені ж. Вон, блін. Блять, що ти там хочеш? Я не можу понять. Що ти там? Забиває. Забиває Жук на бездолі везіння, підслизнувся опонент. Так, стає, прям, сьогодні минута чисти. Так, а куди? Ти на ворота вийди, Ваня, ти на ворота. Ваня, ворота стань. Блять, нету мені ж. Бля, ми зараз вийдемо в этой шоке. Скажи, Слава, останови время. Так ми сказали. Іди. Лівим флангом триває атака. Давай, так, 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 пацани, так. Виходи в этой. Так, так, подходи. Да, на свет надо. Разрешаю, говорю. Все, поняли, все, поняли, да, не дай выйти, не дай выйти. Хорош, там остались. Аут. Это наши, Сань. Да. Давай, Санек, отрыгай. 40 секунд чистый. Не дать, не дать. 40 секунд, друзі, залишається до завершення зустрічі. 4-3 вже попереду бікборд. Забив Жук на 40-й хвилині. І ще треба ще один на 40-й, і можливо зараз драпеє. Ні, не встигає він на цю передачу. Вийди. 25 секунд залишається до завершення зустрічі. Аут для трьох ведмедів. І 20 секунд до завершення. Вперед боротьба, можна грати, м'яч в полі залишається. Останні секунди, 10 секунд, Жук ліворуч. Коли, як не зараз, забивати? Скидка в центр, драпей, Жук, треба бити, останні секунди, Жук під ліву, пробиває, скидка, удар і все. Лунає фінальний свісток, 4-3, перемагають три ведмеді.